Доброго здоров'я, Україна! Проводимо передпосівну культивацію для посіву соняшників. Знаходимося на полі після рихлення. Скільки тут робіт проводилося, в принципі, вже і все, і не згадаєш. Тому пропоную переглянути відоси, які у нас виходили раніше, або по посиланням в описі під даним відео. Глибина 5-6 см. Вирівнюємо трошки по діагоналі, ходжу. Таке відео загалом буде для звітності, для пам'яті. Виходить, достатньо непогано. Картинка до проходу має ось таку насичену життєдіяльність оцих всіх товаришів. В основному амброзіяка переважає. Де-інде там лобода. Ну таке, буквально. В основному 90% амброзіяка. Звісно, десь, скоріше за все, трішки зостається. Ну, не те, що до проходу, це точно. Хоча руками от скільки не ходив, скільки не рився, ось. Після проходу справа, дивіться, як виходить. Підрівнюємо добряче. Можна сказати, ну не можна, а до посіву готово, коротше кажучи. Якщо що, то завтра плануємо почати сіяти це все діло. Ось загальним планом ще трошки покажу, так. Завершується це вже поле, якби на інших ще два шматочки буде. Це після пшенички, де ми закладали там досліди з добривами на цей рік, на соняшник. І після ячменю. Все покажу. Розкажу так само для довідки, для історії і кому як зручно. Ось так ось. Ось як я і казав. В основному амброзія. Лобода, вон одна знайшлася. По волозі дощики пройшли, ну, верхівка трошки підсохла, так, от пару сантиметрів йде волога земля. Так що хотілося б, звісно, мілкіше там культивувати, щоб цей вологи побільше зберегти, але якщо мілкіше, тоді не вириває амброзіяку оцю, не підрізає. Якщо робити меншу глибину, тому зробили десь 5-6 сантиметрів. Наступний шматочок, тут дещо чистіше буде, набагато менше амброзії. Ну, тим не менш, нічого не виміляв, якби не робив налаштувань, не змінював культиватора, бо щоб і та не залишилася, незважаючи на те, що її тут менше, щоб її вирізати всю. Ось є ось такі плеса місцями. Ну, а так от, якщо брати загальну картинку, то набагато чистіше поле. Чим викликано, не знаю. Там от перше, що показував поле спочатку, там і кукурудза була, і стеларом обробляли чистеньке поле, пшениця чиста була. Ну, тобто, якби повинно було б трошки витравити ті бур'яни амброзії в частності. Але, тим не менш, вийшло те, що вийшло. Амброзії там було чимало. Ну, нічого страшного, якби. Будемо тримати руку на пульсі після посіву, аби що, і зразу будемо обробляти, якщо що, гербіцидом посіви соняшнику. Волога діє, тут всі інші параметри, всі такі самі, як і на попередньому полі, тому розсолювати довго не буду, тут залишилось пару гектарчиків доробити. І вже на полі після ячменя, де був ячмінь в минулому році, рихлення теж, подивимося, що там. Тут теж по діагональці ходжу, а от де ячмінь був, то там неначе я пам'ятаю, що і боронами вже вирівнялося непогано, може там буду на длинні гони ходити і все. Ну це вже побачимо в відео далі. Ой, краса тільки-но була, зараз намагаюся зазняти, поки вона не пропала. Я думаю, відтіночок трошечки хоча б видно на відео. Поки зібрався з думками, з камерою, ось вона. Ледве-ледве.
залишилася, тут же пропадає. Ех, краса була. Ну добре. Приїхав я на поле, де був ячмінь. Значить, тільки що такий дощик пустився. Ну, швидкий. Хвилинка, як то кажуть. На полі тут у нас набагато чистіше, набагато м'якіше, тому прийшлось дещо вимілити культиватор. Бо дуже м'яко йшло, і трактор просідає, і культиватор сантиметрів на 10 пішов. Ну 10 нам не треба. Це точно. Там вон чорна хмара на заході приблизно. Сонечко є ще у нас на заході приблизно. Може у когось і дощик іде. Зараз пройду до межі, де роблене, показати. Та й на цьому, в принципі, все для звітності. Саме те. Тут набагато чистіше, амброзії, ну, є теж, ну, менше, небагато, коротше кажучи. Можна сказати, не критично. Став якраз, бо фільтр паливний забився, і якраз дощик пустився, і райдуга, і поки там зібрався з мікрофонами з усім, вона і пропадати почала. Ось, ну тут лобода. Більша така величенька. Тут тільки два боронування проводилося і все. По діагоналі теж працюю, бо є перепади, є, а після проходження вже тоді виходить нормас. Ось так приблизно. Це все діло виходить. Передпосівна нормально виходить, але по діагоналі. Ну а там щось темне, не знаю, не знаю. Можливо, ще й в періще. Ну, бажано завершити, якби, культивацію. Ну, то таке, як Бог дасть. Чи спію, чи не спію, то таке вже. Значить, в принципі, на цьому все. Звітність моя завершена. Ще ось так от шматочок райдуги на кінець відео хоч трошки показати. Пропадає вона, як бачите. Ну, красиво, красиво. Нічого не скажеш. Гарно. Ну що ж, на цьому буду прощатися з вами. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ну а я побіг далі доробляти.